В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Головна новина дня. В Україні стартує пенсійна реформа. Щойно Національна рада реформ під керівництвом президента Петра Порошенка розглянула відповідний законопроект. Уряд її концепцію затвердив ще місяць тому, однак сам документ так і не оприлюднив. Тож чітких деталей реформи преса поки не знала. Відомі були лише плани перерахувати пенсії з врахуванням нинішньої середньої зарплати понад 3700 гривень. Кабмін обіцяв уже з жовтня підвищити виплати 5,5 мільйонам пенсіонерів. З них 4,5 мільйони отримують додатково від 200 до 1000 гривень. Ще понад мільйон більше тисячі. Нині ж більшість пенсіонерів, а це 8 мільйонів людей, отримують мінімальну пенсію 1312 гривень. В уряді кажуть усе тому, що формулу нарахування не змінювали останні 5 років. Надалі ж пенсії обіцяють осучаснювати щороку. Окреме питання є обмеження пенсій для працюючих пенсіонерів. Я наголошую на тому, що на сьогоднішній день ми зацікавлені в тому, щоб пенсіонери продовжували працювати. І не треба їх вичавлювати з робочих місць. Прем'єр-міністр подякував Нацраді реформ за підтримку пенсійної реформи. Він сподівається, що голосування за такий важливий документ об'єднає всіх народних депутатів. Ми знайшли ту золоту середину, яка в першу чергу дасть відповідь на довгоочікуване питання, яке задають українські пенсіонери. Коли нарешті буде піднята пенсія українським пенсіонерам? В принципі, це наближається. Сьогодні знову зібрався суд щодо Януковича. Це було четверте підготовче засідання в Оболонському райсуді столиці у справі про державну зраду екс-президента. Адвокати втікача знову буквально атакували клопотаннями. Просили і відвід суддів, і повернення обвинувального акта назад до Генпрокуратури, і навіть скасування заочного розгляду справи. Однак головуючий суддя Владислав Дев'ятко пояснив, що ці питання на підготовчій стадії не розглядаються, а от по суті розгляд вже запланували почати 26 червня. Адвокати ж все перекрутили. І повідомили журналістам, що начебто суд не захотів заочно судити Януковича. Водночас захист звинувачує ГПУ в політичному переслідуванні їхнього клієнта. Ці порушення були допущені виключно з політичних мотивів, оскільки справа є політично вмотивованою, політично заангажованою. І саме такі порушення відкривають для захисту двері до Європейського суду з прав людини. У прокуратурі ж запевнили, коли почнеться розгляд справи по суті, нададуть усі докази державної зради Януковича. Також нагадали, тоді, згідно із законом, вирішиться і питання про спеціальний заочний розгляд справи. А заяву адвокатів, які переконані, що цю процедуру до екс-президента не можна застосовувати, вважають помилковою. Нині для відеозв'язку з Януковичем все готове. Потрібно, аби той лише захотів спілкуватися зі слідчими. Якщо обвинувачений Янукович не приїде до залу суду, сторона обвинувачення буде стояти на призначення спеціального судового провадження, тобто заочного судового провадження. Якщо обвинувачений Янукович приїде, сторона обвинувачення не буде клопотати щодо задоволення клопотання щодо призначення судового спеціального провадження. Є новини у справі вбивства російського екс-депутата Дениса Вороненкова. Правоохоронці оголосили підозру жителю Павлограда, якого вважають причетним до злочину. Саме у Павлограді на Дніпропетровщині жив вбивця політика Павло Паршов. ЗМІ ж додають, що затриманий начебто активіст правого сектору Ярослав Тарасенко, хоча підтвердження від слідства поки немає. Дружина ж Тарасенка його затримання підтвердила і розповіла, що чоловік був знайомий з Паршовим. Усе це дізналися журналісти. Нагадаю, Вороненко отримав українське громадянство та був важливим свідком у справі Януковича. Його розстріляли у Києві 23 березня, коли він виходив з готелю. Охоронець відстрілювався і поранив вбивцю. Врешті той помер в лікарні. Пріоритетна версія слідства – Вороненкова замовив Кремль. За сьогодні в АТО було вже 18 атак ворога. Один наш військовий загинув. За минулу добу 50 обстрілів і також один армієць дістав тяжке поранення, несумісне з життям.
Найгарячіше традиційно на Приморському напрямку. Терористи знову гатили по Мар'їнці з мінометів. З місцевих ніхто не постраждав, але пошкоджені будинки. Також гаряче біля Павлополя, Широкиного, Водяного і Красногорівки. На Донецькому напрямку трішки тихіше. Основні атаки противника по українських позиціях біля Південного, Кам'янки, Пісків та Авдіївки. На Луганщині ж найгарячіше в районі Щастя. Там ворог поцілив і по мирних кварталах. На Щастя без жертв. Під чергами гранатометів були Новоолександрівка, Станиця Луганська і Попасна. Про обстріли докладніше у репортажі Володимира Михайлова. Всім часом лупили, стекла посипались, ми всі повилітали, як шмалені, тому що в округі в кожного в домі стекла летіли. Удар був сильний настільки, що ні в одної хати нема, щоб не затронулося. Три ракети «Граду» з установки «Партизан» у Мар'їнці розтрощили понад 20 осель. Дві родини залишились без даху над головою. Перша ракета «Граду» влучила прямісінько в цей будинок. Тут була прибудова, літня кухня, від неї мало що залишилось. Тутешній, височезний, триповерховий будинок став як орієнтир для бойовиків. Сюди за час війни влучають вже вдруге. Будинок восьмирічного Євгена якраз за цією розтрощеною триповерхівкою, яка фактично захистила хлопчика, прийнявши весь удар на себе. Я лежав на дивані і окна вибилось. Ти спугався чи вже привик до цього? Якщо чесно, немножко спугався. Бойовики гатили навмисно по будинках. Два прямих влучання. Третя ракета розірвалась на городі. Ось там прильот. У нас от це перший раз таке. Тобто от це все вчора, що було це вдруге? Ну, до 7 утра. Сьогодні Мар'їнка загуділа молотками і пилками. Місцеві намагаються відновити те, що вціліло, показуючи бойовикам, що місто попри обстріли живе. Вже скоро служимося, карточні думки. А от у сусідніх Пісках відновлювати вже нема чого і нема кому. Ну, центр. Ну, церква там бетет. Да, дом культури, виходить, школа. Ну, от тут центр. Щодня, три роки поспіль у зведеннях штабу АТО перетворили будинки Пісків у груди цегли і бетону та відточення терористами тактики обстрілів. Цієї ночі селище знову накрили з мінометів та бойових машин піхоти. Одна беха працює, то друга її прикриває. Тобто одна працює по одній позиції, а друга працює по іншим, щоб не давали вогонь відповідь. А це вже гуде Авдіївська промзона. Цю ніч пережила атаку 82-х мінометів. Цього разу бандформування випробували на українських армійцях удосконалену зброю. Так що не чути виходу міни, а значить не маю часу на укриття. Не слышно виходу, міномет, там пороховий заряд убирається, просто патроном вистрілюється. Не слышно под стрелкотню, то есть под пулеметы, под автоматы. Бьют на короткие дистанции, то есть и практически вычислить, что миномет бьет, то есть нереально. Що ближче до позиції бойовиків, то менший калібр зброї, але часто набагато небезпечніший для життя. Прилетело, вот. Ну вот она с этой стороны пробила мішки. В ОБСЄ порахували, від минулого тижня кількість обстрілів в АТО майже подвоїлася. Тож поки холодне літо стає на передовій справжньою спекою. Володимир Михайлов, Ігор Шатало, Микола Абдуназаров. Факти ICTV. Україна планує отримати від Америки протитанкові комплекси «Джевелін». Вони призначені для ураження бронетехніки і низьколетючих малошвидкісних цілей, таких як вертольоти і безпілотники. Рішення про це американці мають ухвалити вже до кінця року, сподівається голова Верховної Ради Андрій Парубій. Він кілька днів провів у Вашингтоні в пошуках підтримки в різних галузях. Про що йому вдалося домовитись, розкаже Олена Фроляк після 10 секунд реклами. Місія виконана. У Вашингтоні підписано оновлений меморандум про співпрацю між Конгресом Сполучених Штатів та Верховною Радою України. Спікер Андрій Парубій не приховує задоволення результатами візиту. В ключовому тексті меморандуму визначається, що Україна є форпостом захисту західної демократії проти російської агресії. І це важливе розуміння і визнання ролі України, яка захищає не тільки українську державу, а захищає весь вільний світ. Окрім офіційних зустрічей у Конгресі, голова Верховної Ради мав низку контактів з українською громадою. Небайдужим до країни меседж єдиний. Путінська Росія розуміє лише мову сили, вона загроза всьому цивілізованому світу. І наші бійці на передовій захищають саме його. Тому Києву нині важлива міжнародна підтримка та розуміння складності процесів. Наміри посилити оборонну співпрацю та рішучість Києва щодо НАТО всередині міжнародної спільноти українців підтримують однозначно.
сьогодні є час діяти. Дуже часто хтось каже, треба мріяти, але з тої мрії щось виходить. І мені здається, що сам факт, що вчора, наприклад, Сенат тут в Америці призначив 250 мільйонів доларів, щоб поборювати російську пропаганду 3 роки тому, було б сказали, що таке мало бути, вони б сказали, що такого не буде. Саме завдяки нашій громаді у Вашингтоні звели меморіал жертвам Голодомору, геноциду. Діаспора активно допомагає нашій армії. Чимало вихідців з України працюють у Конгресі і не дають виключити нашу державу з міжнародного порядку денного. Після зміни зовнішньополітичного курсу на законодавчому рівні та оголошення вступу до НАТО стратегічною метою України, спікер парламенту Андрій Парубій у Вашингтоні особисто переконував американських конгресменів у незворотності цієї стратегії і в тому, що це ще й цивілізаційний вибір для України. Стратегічний та остаточний розворот Києва у бік НАТО американських конгресменів не налякав. Наші американські колеги підтримують напрям України, інтеграцію в євроатлантичний простір і неймовірно в тому зацікавлені. І багато з тих розмов, які відбувались, вони стосувалися реформи української армії. Схоже, останні новини з капіталістського пагорба для України швидше позитивні. Це і підписання меморандуму, узаконення антиросійських санкцій, збільшення фінансування боротьби з російською пропагандою. Тепер слід рухатися до наступних цілей – стати союзником США поза НАТО і таки отримати летальну зброю за океаном. Із Вашингтона Олена Фроляк, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV. У столиці пройшов щорічний молодіжний форум стипендіальних програм «Завтра UA» і «Всесвітні студії». Понад сотня молодих талановитих українців отримали стипендії від фонду Віктора Пінчука. 9 з них навчатимуться у найкращих вишах світу. Решта готуватиме соціальні проекти, які мають підтримати жителів змученого війною Донбасу. З переможцями познайомилась наша Христина Гавриш. Привітайте Бобусками! Молоді, дещо зніяковілі, але щасливі, бо саме перед ними відчинилися двері найкращих вишів світу. Я вступила до King's College London, це університет. В цьому році я буду вчитися в Стенфорді. Здобути знання в омріяних університетах талановитим українцям допомагає фонд Віктора Пінчука. Програма «Всесвітні студії» діє вже 7 років. За цей час гранти на навчання за кордоном отримали більше сотні найкращих студентів. Нині вони провідні українські реформатори, бо головна умова надання гранту – привести здобути досвід на батьківщину. Цього просить у нинішніх переможців і прем'єр-міністр. Сотні народів світу не мають своєї рідної країни. Ми маємо з вами прекрасну європейську країну, нашу рідну батьківщину. Я просто бажаю всім, повертайтесь. Ви потрібні Україні, повертайтесь, робіть зміни, робіть успіх. Юрист Юлія повернеться до України з британським досвідом боротьби з корупцією для втілення головної реформи. Боротьба з корупцією в Україні – це одна із найболючіших проблем, і вона потребує найбільш людського ресурсу, інтелектуального ресурсу. І, власне, я вношу свою лепту. Я одна з тих людей, хто зробить цю країну кращою. Саме в руках таких амбітних та цілеспрямованих майбутнє держави, каже бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Нам з вами так повезло, що ми живемо в це время і в цій країні. Я говорю без іронії, нам дійсно дуже повезло. Але таке, як би, время, що з одної сторони смотришь, столько всего создается, и какие-то реформы идут вперед. И думаешь, ну какая у нас суперсовременная страна и столько изменений. А с другой стороны, видишь, что старые схемы, они развиваются, такие уродливые схемы. И коррупция для меня, вот вы как такое мощнейшее подзарядное устройство, я так заряжаюсь сюда и получаю огромную порцию оптимізму. Залишатися порядними завжди і в усьому. Настанова молодим талантам від відомої журналістки, головного редактора «Дзеркала тижня» Юлії Мостової. Вона переконана, нині в Україні найкращий час для змін. І саме це покоління здатне їх провести, бо виховувалося не в радянській колонії, а у вільній державі. Порядочність – це дополнительний налог, який платять далеко не всі. И, будучи порядочным человеком, вы становитесь менее конкурентоспособным. Но порядочность дает вам возможность уважать себя. Не ограничивайтесь реальностью. В каком смысле? Оставьте реальные задачи для ремесленников. Вы талантливы, и поэтому ставьте перед собой
нереальные задачи и дерзайте. Новітні сучасні технології – ось майбутнє України, каже лідер гурту «Океан Ельзи» і активний громадський діяч Святослав Вакарчук. Саме в цій галузі треба розвивати державу. Молодь повинна самостійно змінювати країну, а не чекати змін від влади. Я хочу, мрію і буду будувати іншу країну. Я сподіваюся, що ви теж. Потрібно прагнути будувати заводи з виробництва електромобілів, сонячних батарей, енергозберігаючих технологій. Потрібно вже сьогодні впроваджувати 4G, а завтра 5G. Та передусім нині треба допомогти оговтатися від війни Донбасу. Саме тому 100 переможців ще однієї стипендіальної програми фонду Віктора Пінчука «Завтра.UA» мають розробити соціальні проекти для жителів Донецької та Луганської областей. Працюватиме молодь спільно з громадською організацією «Global Office». Наша головна мета – це зруйнувати ті стереотипи, які є щодо цього регіону, щодо того, що там тільки сепаратизм або війна. І головне, що ми вважаємо, що створення громадських організацій – це є ключовим зараз фактором для реінтеграції цих територій. Україна подолає всі труднощі і переможе, резюмує Віктор Пінчук, бо має неймовірну молодь. Коли зустрічаєшся з вами, хоча б раз в рік, коли ми зустрічаємося, я убіждаю, що країна у нас з вами класна, і ми двигаємося в правильному напрямку, і, в общем-то, ми побідім. Христина Гавриш, Андрій Біньковський, «Факти», ICTV. Інновації – головна сила прогресу. І це гарно видно на прикладі Швейцарії, яка лідирує у багатьох галузях. Саме там розробляють усе найкраще та найцікавіше. Сьогодні «Факти» розкажуть про найдовший у світі залізничний тунель, який будували 20 років за 12 мільярдів доларів та втратили 9 людських життів. Про артистичні вітряки, які не псують швейцарські пейзажі. Та про диво-літак, який бере енергію прямо від сонця. Усе це на власні очі бачили наші журналісти. На перший погляд, це просто тунель, але не зовсім так. Це найдовший тунель в світі. Більше того, влада Швейцарії переконує, це революція перевезень в Європі. Товари, які раніше транспортували вантажівками, тепер перевозять залізницею. Це відео вже увійшло в історію. Люди фотографуються на фоні величезного щита, що гарантує безпеку підземних робіт. Сьогодні тунель пройшов перший випробувальний термін – 6 місяців. Його будували майже 20 років. Довжина тунелю – 57 кілометрів. Влада Швейцарії прогнозує, що доби ним курсуватиме 260 товарних потягів. Також новою магістраллю за рік зможуть скористатися 20 мільйонів пасажирів. А шлях з Цюріха до Мілана скоротився на чверть. Та головний аргумент – збереження довкілля. Ідея будівництва тунелю базується на швейцарській транспортній політиці. Влада вирішила захистити цей альпійський регіон та людей, які тут живуть, від шкідливих викидів та зайвого шуму. Адже захист природи – один із пріоритетів швейцарської політики. Тож тунель виконує три функції – транспортну, екологічну і туристичну. З першими двома – все добре. Однак від тунелю у захваті не всі мандрівники. Мені не подобається. Ти застрягаєш в тунелі на 20 хвилин і не бачиш краєвидів. Якби я була людиною бізнесу, напевно, була б рада дістатися додому на 20 хвилин раніше. А так, для мене це не дуже цікаво. Про краєвиди піклується автор іншої інновації. Аби вітряки не контрастували із мальовничим швейцарським пейзажем, а люди не лякались енергетичних велетнів, Анна Гавліковська вирішила зробити їх більш естетичними. Форма турбіни тепер більш закручена, більш жіночна, аби турбіни менше домінували над простором. Основу ми також зробили більш пологою, аби вона не так стрімко виходила з-під землі. Там може розташуватися і музей вітряної енергетики. Її колега Ділан Берет досліджує роботу турбін під водою. Інновація здатна перетворювати можливості океанів в чисту енергію. Аби не проводити дослідження в океані, ми рухаємо саму турбіну за допомогою цієї моделі. Картина швейцарських інновацій не повна без одного з найреволюційніших винаходів літака «Solar Impulse». Ідеолог проєкту – швейцарський астронавт Бертран Пікар. Торік «Solar Impulse 2» завершив навколосвітню подорож. Це дуже важливий переліт для мене та світу загалом. Мрії збуваються. Тепер тільки вперед. Літак з розмахом крил 72 метри і вагою понад 2 тонни використовує для польоту лише енергію сонця. Його крила покриті 17 тисячами сонячних батарей. Тож швейцарці доводять, що майбутнє настало вже сьогодні.
Євгенія Овчинникова та Дмитро Климчук. Факти ICTV. У Лондоні стрімко зростає кількість жертв пожежі у багатоповерхівці. Сьогодні правоохоронці повідомили, що загиблих вже 30, але може бути і 60. Усі ці люди вважаються зниклими безвісти. У британській поліції побоюються, що тіла можуть ніколи не ідентифікувати, бо вони згоріли вщент. Нині півсотні людей залишаються в лікарнях. Мер Лондона Садік Хан вимагає від прем'єра Терези Мей надати дані родичам про зниклих безвісти. Вважає, через відсутність інформації горе людей ще більше. Тим часом британці пишуть слова підтримки постраждалим на стіні пам'яті. А родичі розклеюють оголошення, сподіваються, що хтось таки бачив їхніх рідних. Королева Великобританії Єлизавета ІІ відвідала притулок, де тимчасово розмістили жителів вигорілої будівлі, і поспілкувалася з рятувальниками, які вже третій день розбирають завали. Нагадаю, потужна пожежа охопила житловий будинок у ніч проти 14 червня. Причину займання досі не встановили. Розглядають кілька версій: вибух газу, несправність електропроводки і протипожежної системи. Також швидке поширення вогню міг спричинити неякісний облицювальний матеріал, який встановили під час недавнього ремонту. Тепер у Лондоні планують перевірити всі багатоповерхівки. 2 мільйони гривень штрафів та 35 кілометрів конфіскованих риболовних сіток. Такі результати роботи київських патрулів Держрибагентства за рік існування. 50 інспекторів працюють на двох водосховищах, і майже щодня в них погоня за браконьєрами, як у голівудському екшені. Один день з патрульними провів наш Тарас Корнієнко. Річницю створення київського рибоохоронного патруля інспектори відзначають буденно. О 6 ранку вихід в акваторію Канівського водосховища ловити порушників. Нерестовий період закінчився тиждень тому, тож нині пильна увага патрульних на воді до промисловиків. Контроль над проведенням промислового лову. У рейд виходимо на одному з 24 новеньких човнів, якими забезпечили патрульних навесні. Шансів утекти на відкритій воді у порушників жодних, запевняє Валентин. Під час нерестової заборони вже доводили Вдалося наздоганяти браконьєрів, згадує чоловік. Стоять рибоохоронний патруль. Що це ми вбігаємо? Катаємося. А, так ви браконьєрничаєте. Був дзвінок на гарячу лінію, що в місті Києві невідомі особи виловлюють рибу забороненими знаряддями лову. Було дуже, потрібно було дуже швидко прибути на місце події. Ну, догнали? Так. Прийшовши затоки, ми вийшли на відкриту акваторію Дніпра, де і починається промислова зона. Якщо на браконьєрів чатують вночі, то контроль за промисловими рибалками зранку, коли ті знімають сітки. Серед основних порушень – більша дозволеної довжина сіток, заниження кількості спійманої риби. Підходимо до першого човна. Рибалки хваляться уловом. І судак. Лящність. Щука там. Щука. Дозвіл на вилов цих видів риби в Ланкових є, однак документів на човен немає. Патрульні складають протокол, штраф 170 гривень. Чому ви вийшли от, фактично без документу на човен? Так трапилось. Наступне порушення значно серйозніше. Рибалка, побачивши патруль, викинув у воду лящі, дозволу на вилов яких у нього немає. Розмір штрафу визначатиме суд, але з практики інспектори знають, за кілька рибин – кілька тисяч гривень. Та найголовніше, кажуть патрульні, проконтролювати, аби весь улов занесли до відповідного журналу на рибоприймальному пункті. Часто підприємці занижують цифри, щоб втиснутись у придбані в держави сезонні квоти. Та за рік роботи інспекторів легальний вилов збільшився наполовину. Частково цей бізнес вдалося вивести з тіні, а це додаткові гроші в бюджет. Близько 5 мільярдів гривень знаходиться в тіні. Того, що виловлюється фактично, якщо офіційно виловили близько 80 тисяч тонн риби, то за песимістичними розрахунками фактично виловлено в водоймах України 200 тисяч тонн. До кінця року рибоохоронний патруль запрацює по всій Україні, поки триває завершальний набір у 8 областях. Тарас Корнієнко, Олександр Кулаков. Факти ICTV. Бережіться степових гадюк. На Дніпропетровщині змія вкусила жінку, яка вийшла в поле косити траву. Надзвичайні новини знають ці подробиці, і Вікторія Сеник вже чекає на вас у студії. Віко, добрий вечір. То що ж жінкою? Інно, вітаю. Бідолашна дивом вижила, ледь дійшла додому, але потім впала у кому. Ми розкажемо, як люди борються за останній шанс, висячи між життям і смертю. Крім того, ви почуєте, чому смертельна небезпека чекає на нас просто вдома. Ми розкажемо, скільки ножових ударів отримала невинна пенсіонерка за чоловічий гнів. Дочекайтеся, волосся стане дибки.
Дякую, Віко. Отже, надзвичайні новини вже на старті, а факти прощаються до 21:05. Гарного вечора.